Олеся Яхно для Менавіта онлайн. Нобелівський комітет 8 жовтня визначив двох номінантів Нобелівської премії миру. Ними стали два опозиційних журналіста. Це журналістка Марія Реса з Філіппін та російський журналіст Дмитро Муратов, головний редактор газети «Нова газета». Ну, перш за все, варто сказати, що змінилися критерії цієї премії, де права людини визначені дуже важливою складовою, і свобода слова, а також журналістська робота, вони є невід'ємною частиною того, щоб права людини були дотримані в тій чи іншій країні. Друге, це безпосередньо самі номінанти. І з того, що я читала, було багато привітань, було багато реакцій і відгуків. І мені здається, що всі спостерігачі з різних країн, вони визнають, що ця премія є абсолютно заслуженою для тих номінантів, яким вона була вручена. Філіппінська журналістка займалася близько 20 років розслідуваннями, була ув'язнена, тому ця премія абсолютно заслужена. Російський журналіст Дмитро Муратов теж дуже довго є головним редактором «Нової газети». Ця газета, цей засіб масової інформації дуже багато уваги приділяв розслідуванням, дотриманням прав людини, в тому числі були репортажі з Чечні. Більше того, ми знаємо, що 6 журналістів цього видання в різні періоди були вбиті, а багатьом іншим були погрози. Тому ця премія теж є абсолютно заслуженою для цього видання і його головного редактора. Також варто відзначити, що дуже важливо, що таким чином привертається увага до проблем зі свободою слова в авторитарних режимах або в недемократичних режимах, і з тим, наскільки важливо, щоб свобода слова була. Що стосується Росії, то на сьогодні взагалі йдеться про право на професію. Ми знаємо, що напередодні виборів до Державної думи багато засобів масової інформації були віднесені до іноземних агентів, і взагалі є такі спроби заборонити професію, якщо так можна сказати. До речі, через декілька годин після того, як була вручена ця Нобелівська премія миру, була розслідувальна агенція Bellingcat віднесена до іноагентів, а також 9 журналістів та ще інших 3 засоби масової інформації. Тому в даному разі така премія представнику від Російської Федерації є таким важливим, скажімо, інструментом або важливим заходом, щоб підкреслити необхідність свободи слова, необхідність збереження журналістики. Таким чином привертається увага до цієї проблеми. Ну, а номінантів можна привітати. Я повторюсь, що ця премія для них є абсолютно заслуженою.